Прийшла на вечірній огляд, досипала трошки їм їсти, багато не сиплю, щоб вони не вигрібали. Бо це ж курочки, їм давай пошкрябатися, погребтися. Боже, Бозіцько, Божечко, які ми красиві, от які ми. От які, може хто заскучав? Дивіться, які ми красотулічки. Півник, геть як чорнобурочка, гляньте. Ну. Це моя принцесочка. А ти чого пригнулася? Ану, стань красиво, щоб люди подивились. Отак. Поставила їм цю коробочку, положила яєчко тої курочки з тої клітки, щоб вони привикали, наложила сіна. Слухайте, вони за день порозтягували, трошки щось їли, трошки гралися. Нема сіна. Що ви наробили, кококі? Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Ай, мої такі сережечки такі голубенькі, да? І в мене є. Да, і в мене. І в мене. У нас усіх такі сережечки. Але гарні. Такі красиві взагалі. Показуйте, станьте гарно. Отак. Отаке. Ну що, а тепер ви привітики. Ай, привітики, ай, привіт. Цих не можна погладити, зразу присідають. Зразу ми присідаємо. А тут курочка похожа на чорнобурочку. Там півник. Не клюй, це ж рукавиця. Там півник, а тут півник, такі три кольори. Ко-ко-ко-ко-ко. Сьогодні було яєчко, вже нема чого кокать, завтра будеш кокать. Несе це кожен день курочка. Уже ящик поставила, гляньте. Вона знеслася сюди, о, під дверима. От ко-ко-ко. Куда? Телефон клює. Ну все, добраніч. Ко-ко-ко. Приймай ножку, бо причавлю. Ну, отак. О, така красота. Пішла я до свинок хазяйнувати. Бачите, як солому сіно їдять? Їдять, хай їдять. Ну, а без всіх? То як же ж без всіх? Ти ж скажи, як же ж без нас? Дайте-но п'ятачки свої. Чистота в них, постелила тільки що. 2 хвилини, слухайте, роботи всього. Ні, двері, то мені не нравиться. Двері, ні. Що ти там шукаєш? Що я подозріваю, що вони це свої бачать. Бачите? А ці такі здоровені довгі поробилися. Якісь такі от, типа худіші, але вже такі довгі. І такі височені. Іди сюди. От так. І тепер треба почухати. І також такі п'ятачок такі в мене. Ходи, іди сюди. Іди. Ходи сюди, ходи. І ну дай ти. Я боюся, щоб не вкусила. Отаке. Ми теж гарні. Ми ж теж красапедочки такі. Ми ж теж такі красавчики. Але такі вже, вони бачите, які крикрющі. Вже я можу звідси їх доставати, бачите. Ну ходи, ходи, ще ти ж не підходила. Ну а як же? Ходи сюди. Он, диви, отут моя рука. Ні, передумала. Цей пішов їсти весь припудрений у тирсі. Мене спасає вермишель. Боже, мене спасає вермишель. Ви уявляєте, коли захожу, вони раз і совка забрали. Чи вітро. Добренько. Показала ще хрюшок.